доля мене занесла 3 роки тому назад, можна сказати так, в місто Волочиськ. І там я познайомилася з одним чудовим хлопцем, краєзнавцем, аматором. Людина збирала надзвичайно велику масу інформації, історичних даних, займалася такою краєзнавчою пошуковою роботою. Так пані Лора описує свою зустріч з Андрієм Майхером. Тоді ж і виникла ідея фотоальбому, який у подальшому отримав назву «Тарноруда» під знаком білої троянди. Презентація книжки відбулася у рамках проекту «Літературний туризм». Він триває у головній книгозбірні Хмельницького більше року. Не так давно письменниця представила тут свій історичний роман. Дуже цікаво, що події цієї книги – це пригоди Марка Шведа «Червона Офелія». Вони саме відбуваються на теренах тієї місцевості, про яку сьогодні презентувався альбом. Автор усіх світлин фотоальбому – Володимир Черніков. Письменниця зізнається, книжка вийшла не зовсім звичною. У ній вдалося розкрити чимало таємниць краю, як от про власника Тарноруцької броварні Андрія Бачинського. Ми встановили, що цей пан варив пиво, ну, можливо, десь навіть десь на одному рівні з в тимчасовому тому проміжку, що і львівське 1715 пиво з'явилось. Але це не найцікавіше, запевняє дослідниця. Андрій Бачинський, він похований там на некрополі під хрестом, який дуже нагадує хрест тамплієрів, іоанітський хрест. Він був такий пивовар-лицар. Ми маємо думку, що там перебували якісь або бували, або перебували представники різних католицьких орденів лицарських. І в той час пан Андрій, певно, мав цей можливість якісь рецепти пива та мальтійських лицарів, наприклад. Фотоальбом охоплює середньовіччя тарноруцької історії, але автори на цьому не зупиняться. Кажуть, книжка матиме продовження. Я думаю, це були часи УНР, часи, коли чорні запорожці дали переможний бій під Тарнорудою окупаційним совєтським військам. Цього, на жаль, не всі, навіть місцеві, того пам'ятають. Частину накладу нового видання передали у фонди Хмельницької книгозбірні. Ольга Нісмянова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.